Такі мапи миру складаються із паперових голубів – символу миру. Юні хмельничани долучилися до загальноєвропейської акції. Так, громадськість світу нагадує політикам про найголовнішу цінність життя – мир. Ми є учасниками унікальної акції, яка має на меті сформувати карту Європи з побажань миру дітей кожної області, в тому числі Хмельниччина. Відповідно, кожна область нашої України шле побажання якійсь певній європейській країні. В цілому, в межах формування ось такої загальної карти Європи буде встановлено рекорд Гіннеса, оскільки це дійсно є унікальна карта, унікальна подія. Ми вважаємо, що до доброї волі, до боротьби за мир мають приєднатися усі діти нашої держави. Ініціатором проведення цієї акції в Україні виступило посольство Угорщини. До слова, амбасадори тривалий час співпрацюють з Хмельницьким благодійним фондом зміцнення громад. Наразі ведуться перемовини про можливий відпочинок та оздоровлення дітей, учасників антитерористичної операції і вимушено переселених осіб у літніх таборах і за кордоном. Минулому і 2 роки назад ми відправляли дітей в Угорщину на оздоровлення. Зараз трошки ми вирішили більше розширити цей круг, і не тільки в Угорщину, а вже зараз є домовленості і в Болгарію, в Румунію, в Австрію, в Швейцарію. Пару днів назад підтвердили вже і з Бельгії, що готові брати наших дітей на відпочинок з родини. А ціль цього всього, щоб дітям показати європейські цінності, щоб діти зрозуміли, за що, чого йде їхні батьки, їхні мами відстоюють цілісність України. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.